Відверто, безкомпромісно, резонансно. Співачка Анастасія Приходько в програмі «Бацман». Дивіться просто зараз. Добрий вечір. В ефірі програма «Бацман». Спільний проект інтернет-видання «Гордон» і телеканалу «112 Україна». Вітаю тебе, Настя. Вітаю. От я тебе вітаю сьогодні не лише у нашій студії, а вітаю тебе у новій ролі у нашій студії, тому що ти буквально декілька днів тому заявила про те, що ти йдеш до політики і ти йдеш у команді Юлії Тимошенко і її партії «Батьківщина». Я хочу тобі процитувати тебе. Десь півроку тому це було в інтерв'ю виданню «Цензор» Ірині Ромаліській ти давала інтерв'ю. І відповідаючи на її питання, чи є політичні табори, до яких б ти точно не пішла, ти сказала тоді, що саме якраз до БЮТу ти б ні ногою. Неправда. Ні, ти сказала, що до БЮТу ти б... Опозиційний блок і можливо, після крапки, і можливо, БЮТ. Так. Можливо. І БЮТ. А питання в наступному. Що трапилось за ці півроку такого, що так кардинально ти змінила свої погляди? Це інтерв'ю я давала в травні місяці. Потім я ознайомилась з новим курсом України, який нам представила Юлія Володимирівна. Мене він дійсно зацікавив, і я спостерігала, і це дійсно... новий формат політики, коли можливо все це обговорювати, коли вона дає можливість людям, коли вона дає можливість всім нам будувати державу, коли можна спілкуватися відверто. І це мене зацікавило. І тоді, ну, я маю дуже багато друзів, і тоді ми вже вирішили, що я для себе особисто також вирішила, що я хочу йти в політику, тому що я їй повірила. Я повірила дійсно і... Я вірю і в себе, і що в мене вийде це. Я розумію, що зараз, як в тому плані, як політик, мені треба ще вчитися і дуже багато. Але я дякую за підтримку, я дякую за довіру і дякую за те, що ми тепер разом з Батьківщиною. Ти особисто говорила з Юлією Тимошенко? Так. Скільки розмова ваша тривала? Я, як українською, не засікала. Ну, доволі довго ми обговорювали саме, що мене цікавить. Тим паче, я вирішила для себе, що якщо я йду в політику, я не буду співати. Бо це нечесно по відношенню до народу. Неможливо співати, виходити на сцену, вдягати сукні, говорити про якісь шоу-бізнесові речі, а потім іти і вирішувати питання людей. Тому для мене це рішення було дуже важким, тому що музикою я займалася 20 років. І я для себе вирішила, що мені дуже добре виходить допомагати людям. Я це дуже люблю. І тому саме я обрала для себе соціальну політику. А як все проходило? Тобто тобі зателефонував хтось і сказав, що Юлія Володимирівна тебе запрошує на зустріч. Чи ти шукала контактів? Ні. Мене запросили на зустріч, і ми зустрілися, і от наразі обговорили всі питання, які мене цікавили, Юлії Володимирівні. А що для тебе стало вирішальним? Чому от ти пристала на цю пропозицію? Що вона сказала такого, після чого ти сказав, так, я з вами? Вона мені дозволила бути самою собою, нічого не вигадувати. Вона не наполягала на тому, що я повинна якось змінитися або в іншому амплуа себе подавати. Вона сказала, що залишайся такою, як ти є, і... але треба буде багато чого навчитися. І що ти пообіцяла їй? Я пообіцяла плідно працювати. І я пообіцяла те, що я дійсно розумію, що дуже важка робота мене чекає. І... А вона тобі щось пообіцяла? Що? Щось тобі пообіцяла вона на цій зустрічі? Свою підтримку, що я можу звертатися, якщо я щось не розумію, якщо мені щось не зрозуміло. І мені це дуже сподобалось, бо дійсно розмова була дуже відвертою і простою. А ти декларуєш свою мету, мета стати народним депутатом від партії «Батьківщина». От скажи, будь ласка, зараз ти собі уявляєш, який день має собі такий середньостатистичний народний обранець? Тобто що він робить? Як його будні проходять? Ну, я буду відповідати так, як я це бачу. Ну, напевно, зранку. Так, треба кожного дня ходити
на роботу, як народний депутат, вірно? Да? Якщо б вони так робили, так, давай. Ну, це я знаю, що 100% це треба робити. І я знаю, що не треба пропускати жодної сесії. І от мене коли дійсно пленарні було... тижні, то треба. І так. Я бачу, чомусь їх половини немає по п'ятницях. От. Але я знаю, що п'ятниця – це теж робочий день, і треба працювати. Я знаю, що саме той вектор, який я обрала для себе, це вирішення дійсно проблем і питань людських. І я розумію, що, напевно, тут в два рази більше праці буде. Тому що там дуже багато є питань, які мене турбують. І я розумію, що в мене будуть зустрічі з людьми. Я буду вислуховувати їхні проблеми і намагатися їх вирішувати. Це ж головне. Бо я хочу, ну, щоб в мене було побільше інструментів для вирішення цього питання, тому я йду парламент. А зараз скажи, от як ти вважаєш, від народного обранця одного щось залежить? Чи він голосує так, як йому каже лідер партії, чи той, хто його завів до парламенту, чи ще якісь у когось є свої причини? Залежить. Ну, якщо приходить до мене людина, задає мені питання, як можна вирішити це питання? Його ж можна вирішити. Ну, обов'язково ж ходити до всіх, і як це вирішити це питання. Ну, я вважаю, поки так. Бо я дійсно хочу якось вирішити питання людей. Мені це дуже хочеться робити. Я вважаю, що якщо я цього хочу, я цього буду досягати. І я тому зараз я чому так обережно кажу, бо я розумію, що я не хочу, не дай Бог, щоб потім мене запитували за ті або інші слова, і я не могла дати відповідь. І якщо, ну, щоб, ну, відповідає за свої слова. Тому я вважаю, що я ще дуже тільки отут, спочатку цього шляху, але я вже замислююсь над тим, що я хочу відповідати за свої слова і за свої вчинки. А оце в політиці зараз є багато людей, ну, як ти думаєш так, які відповідають за свої вчинки в українці? Можеш назвати такі прізвища? Хто відповідає? От, дійсно, хороше питання. Ну, напевно ж, вони є. Люди, які роблять хороші речі. Ти що, слика видиш? Є, так, да, він є. Ну, давайте так. Я не буду відповідати за них. Я буду відповідати за себе. От, я досконало не вирішую, тобто, як це вірно українською. Говори я російською, тобі поки що. Ти ж вивчаєш, як тобі краще? Я розумію, що краще, але українська мова – це наша державна. Я так і з 15-го року її тільки вивчаю, але ні. Буду говорити українською. Тобто я не слідкую за тим, що роблять інші депутати. Я хочу сконцентруватися на собі і працювати над тим, що я можу зробити корисного для людей. Яка твоя найбільша амбіція в політиці? Наприклад, спочатку нардеп, а потім, можливо, в президенти піти? Ой. Ні, я спочатку, я не людина, яка там, ну, кудись там далеко. Я все роблю послідовно, пошагово і дуже вимірено. Зараз для мене головне, щоб я змогла справитися з цією нелегкою задачею, яка стоїть зараз переді мною. Ось про нелегку задачу і про політику я тебе хочу спитати. Це було 3 роки тому, так, в інтерв'ю нашому виданню «Гордон», ти розповідала про те, що ти пішла в політику з Олегом Ляшко, з партією Олега Ляшка. Але потім я десь рік тому я бачила твоє інтерв'ю на каналі News One, де ти сказала, що ти не була в партії Олега Ляшка. Не була. І там в інтерв'ю ти ще казала, що ти будеш займатися культурою і Києвом, ну, питаннями цими в Києві. Я хочу в тебе спитати, чим, ну, взагалі, який результат цієї співпраці і що це таке було? Тобто була ти з Олегом Ляшком, не була, і чого це так скінчилося? Це 15-й рік, так? Ми також зустрілися з Олегом Валерійовичем, і наразі мені була тоді теж пропозиція вступити до лав радикальної партії. От. Але я туди
не вступала і ніколи не була членом радикальної партії. Ми вели перемовини, так, і ти, тоді вибори були у Київраду. Але трохи ознайомившись з усіма там моментами, у мене був тиждень на обмірковування, хочу я цього чи ні. І я вирішила, що ні, не піду. А що тебе зупинило? Я так і знала. Ну, так, ну зараз же не зупинило, а тоді зупинило. Що саме? А немає конкретики. Дуже багато розмов, а конкретики нема. Конкретики якої саме? От яка є конкретика зараз, якої не було тоді? Давай так, от, тут на порівняннях можна добре розказати. На порівняннях. На порівняннях. Я бачу зараз, наразі, як робить Юлія Володимирівна і як вона йде у політику, що над новим курсом працюють більше 100 фахівців з різних країн, які будують новий курс України. Це по-перше. По-друге, дійсно дуже кожне слово, воно дійсно, як це вірно сказати, ти розумієш, що так воно повинно бути. Просто до цього ніхто про це не говорив. І я розумію, що колосальна праця зроблена саме по новому курсу України. І це все бачать, всі бачать. По-друге, це сучасна політика. Це не спирається на там, 96-й рік, на 2000-й. А у Олега Ляшка не сучасна? Він просто говорить. А він образився на тебе, коли ти не пристала на цю пропозицію? Чи там відмовилася? Ну, напевно, так. Ви зараз не спілкуєтеся? Ні, я ходила, мене запросили на його виставку. Виставку чого? Його фотографії. А він фотографує? Сам себе. Ти серйозно? Ну, селфі? Виставка селфі? В нього є фотограф, який його фотографує. Там була збірка найкращих фотографій Олега Валерійовича. Мене запросили. Ага. І я багатьох знаю політиків і з багатьма спілкуюся. Ми теж там тоді поспілкувалися, ну, без образ, як я бачу. Угу. Але наразі тоді, у 15-му році, для мене, напевно, був вибір такий, він правильний. А як ти йому відмовила? Як ти сказала? Ні, я не піду з вами там. Ну, тому що... Наразі я не готова йти і вступати до лав радикальної партії. Так воно і було. На початку цього року ти знялася у ролику, який, за твоїми словами, мав би бути соціальною рекламою України. Так. А виявився політичною рекламою Петра Порошенка. Ось так. Ти подала позов до суду на президента. І зараз розкажи, які твої претензії, що ти хочеш і на якому етапі суд зараз? У нас відбулося у середу, тобто вчора. Вчора у нас відбулося чергове судове слухання по цій справі. Дуже довго воно тягнеться, бо з адміністрації президента, такий як Горковенко, не приходить на судові слухання, а він пов'язаний з цим. Також... А чому він повинен приходити? Ти ж на президента подала до суду? Ні. Ні, я подала на виробників ролику. Також ми запросили в якості причетних, це міністра культури Євгенія Нищука, який був, можна так сказати, зв'язним, який пов'язав мене з адміністрацією президента, саме з Горковенко. Горковенко, який долучений до цієї справи, також не приходить до суду. І також Цапенко, який відповідає за компанію ТОВ «Про комунікейшн», які відповідали за зняття цього ролику. Але вони не ходять до суду, і я борюся одна за свої права. І, на жаль, ми вже не знаємо, коли буде наступне чергове слухання, нам так і не сказали. Бо вони затягують. В минулий раз нам попередили, подзвонили за день і сказали, що суд скасовано. І ми півтора місяця очікували наступного. Тому зараз ми також очікуємо, коли ж все ж таки нам скажуть, коли буде суд, але все переносять, переносять і переносять. Хоча я прошу моральної компенсації 1 гривню. Це, я, напевно, не так багато. Та прошу, по закону мені належить 524 тисячі гривень. По закону. Бо я все роблю по закону. Тому мені вважалося, що зараз... Тобто 524 тисячі гривень – це що ти вимагаєш? За порушення прав людини. За порушення прав людини? Так. Да.
Плюс 1 гривня моральної компенсації. Так, да, мені ж не так. треба. Я прошу просто моральної компенсації 1 гривні. Тому що я не, ну, не за гроші, а за правду. А те, що належить по закону, воно належить по закону. А ось скажи, будь ласка, наскільки я пам'ятаю, це було рік тому десь, та, президент Петро Порошенко своїм указом присвоїв тобі звання заслуженої артистки України. То у мене питання, якщо ти... Ну, якщо ти так ставишся до Петра Порошенка, якщо ти не хочеш мати з ним ніяких справ, то, можливо, треба було би і відмовитися від звання з його рук. Тому що я знаю прецеденти, ти їх також знаєш, коли там хлопці відмовлялися взагалі від нагород, від цього, бо не хотіли, щоб їх пов'язували там якось з президентом чи з владою взагалі. А поясни мені свою позицію. Я 11 років на сцені. Я отримала заслужену артистку України. Завдяки людям, завдяки прихильникам, завдяки всім тим, хто мене підтримував. І я вважаю, що якщо б не мої прихильники і люди, які мене підтримують, я б не отримала цього звання. Але ж це зробив не президент там, Янукович чи Ющенко, це зробив президент Порошенко. Своїм указом. І? Ну, якась, я не знаю, якась там... Ну, ти йому вдячна чи ні за це? Я її не просила. Це заслужено. Я нічого ніколи не прошу, це по-перше. А по-друге, якщо люди мене люблять, чому я повинна відмовлятися від їхньої любові? Це по-перше. Ну, любов, а по-друге, зараз, можливо... це я що, щось тепер винна бути в роликах Петра Порошенка за звання? Ну, якщо ви так думаєте, тоді дійсно тут можна щось обговорювати. Але тому я йду по закону, я йду проти адміністрації президента. Я вимагаю 1 гривню, тому що порушувати закони людини і права людини не можна. В будь-якій іншій державі, в Америці, в Європі, розумієте, що там би це швидко би все закінчилося. А тут я розумію, що переносять для того, щоб було менше в інформаційному полі про цю справу. Але б на його місці, і тим паче їх дуже багато, і одні чоловіки, я вимагала теж публічних вибачень, які вони мені теж не надали. Що... Тому що вони розуміють, що вони не праві. А я завжди йду за правду. І я розумію, що правда, вона не має ніяких... Мені важко ще ось, українською. Нічого. Ось ти кажеш про Європу, про Америку. Mm-hmm. Дивися, але ж там взагалі немає такого, як звання заслужений артист, mm-hmm. там, народний артист. Тому що, ну, погодься, що це дає влада. Це у нас ще там з Радянського Союзу йде. І зараз, в принципі, ну, найкращі відзнаки будь-якого артиста чи людини у публічній сфері – це те, що ось тобі Ютуб, так? Так. Ти мільйони чи мільярди переглядів, ось тобі народна там любов, слава і так далі, і так далі. Тобі не здається, що взагалі, в принципі, ми могли б відмовитися від усіх цих звань, як, ну, як пережитку радянського? От якби ви знали, як раділа моя бабуся... Ні, я можу собі уявити, прекрасно. Я не можу її лишити без цих відчуттів... гордості та радості за онуку, як раділа моя мама, а вони з Радянського Союзу. Тому ну, мені приємно і їм було приємно, і обов'язково це був сімейне застілля з чаюванням, з тортом, вони мене вітали. Ну це ж приємно. Це приємно дійсно. Згодом все потім буде змінюватися. Але все треба робити поступово. А в нас іноді буває так, що взяли, відрізали, а потім не знаю, що потім з цим робити. І треба все воно потім буде поступово відходити. Тому я і зараз кажу, що у нас дуже багато чого. За кого ти голосувала на виборах президента в 2014 році? В 14-му? Ой. Я не пам'ятаю навіть. Якщо чесно, оце чесно, я не пам'ятаю, хвилявся після цього. Ти ж ходила на вибори? От я її не пам'ятаю. Ходила я на вибори чи ні? Оце чесно, не пам'ятаю. Тобто, ну, просто тоді ще політика так не цікавила. А, ну то взагалі ні. Тоді ні. Ти ж була на Євромайдані? Революції Гідності? Так. Ну, звичайно. З перших днів. Що ти там робила, розкажи?
підтримували людей. І я одна з перших артисток, яка вийшла на Майдан підтримати людей. І мені не страшно було. Хоча тоді при владі був Янукович, а в Росії вже знали, що я на Майдані. Можна було лишитися усього. Але я саме про це і кажу, що для мене головне – люди. Бо коли артист існує, напевно, тоді, коли от купують його диски, приходять на його концерти, його підтримують. І для мене трохи дивно, коли інші артисти цього не робили, а почали потім виходити, потім говорити так трохи осторожно. От. І ці люди зробили мене артистом. А я повинна допомогти їм в складні часи, коли вони хочуть і заслуговують на краще життя. А скажи, будь ласка, от зараз ти задоволена? 4 роки пройшло результатами Майдану. Ти за таке життя для країни ти стояла чи ні? Ну, давайте ми всі розуміємо, що не за один день це відбувається. Я розумію, що дуже багато питань. От. Але дійсно не покарані ті, хто відповідав за вбивство людей на Майдані. Це дійсно також мене турбує. Я розумію, що дуже повільно і все відбувається. Але цей Майдан зробив нас ніби однією великою родиною, яка в моменти найбільшого потрясіння і в момент вирішування долі держави ми стали однією великою сім'єю. Я вважаю, що це найголовніше досягнення. Бо ми почали чути один одного, ми почали розмовляти, і тим паче ми почали допомагати один одному. Бо я пригадую, коли бабуся йшла, ну, зрозуміла, з такими пенсіями вона принесла чесник, мандаринку і трохи солі. Каже, тут же готують, у вас же є кухня. І вона це все віддала. І от та любов, яка віддавалися один одному, це і заклало, що ми почали рухатися вперед. Тому казати з людської точки зору... А ти вважаєш, що зараз Україна рухається вперед? Так, вважаю. Вважаю. Звичайно, що ми хочемо все і одразу. Але я вважаю, що Україна почала будуватися тільки зараз. От після Майдану останні 4 роки. Бо дуже багато часу було втрачено за весь цей період. І тому зараз я розумію, що люди вже мають більше важелів і можуть більше тиснути на владу і більше вимагати. І це у людей виходить. От. І є такі важливі речі, і я б, напевно, радила би всім, що є речі, які люди вимагають першими, їх треба робити першими. От. І я, напевно, як майбутній політик, я буду слухати в першу чергу, що от наразі головне, чого прагнуть люди. І намагатися це робити. Тобто ти б знову вийшла на Майдан? Я? Звичайно. За людей? Так. А третій Майдан буде? Ні. І люди це розуміють. Ні, його не буде. А ти боїшся, що буде третій Майдан? Звичайно. Бо це буде дуже жорсткий Майдан. І мені не хотілося цього. Давай ми трохи змінимо тему і поговоримо про те, що тобі ближче. Потім повернемося ще до політики. Я хочу поговорити про тебе як про артистку, як про співачку. Ти знаєш, що, ну, я про себе зараз скажу. Я дуже добре це пам'ятаю, коли ти тоді перемогла на російській фабриці «Зірок», коли тебе взявся продюсувати Костянтин Меладзе, потім, коли ти представляла Росію на Євробаченні, виступала. І ти знаєш, тоді ти настільки яскраво це все робила, що, в принципі, ну, для всіх було зрозуміло, що ось вона реально нова зірка. Реально самобутня, дуже з таким сильним і незвичним голосом співачка, яка зараз буде лише набирати обертів і займе своє місце, причому лідируюче місце серед інших представників естради. Але щось сталося.
Тому що ти... Я хочу, знаєш, таке питання, не знаю, ти сама аналізувала чи ні, думала чи ні, тому що після всього того, що було, я думала, що підуть, знаєш, там палаци спорту і там хіт на хіті і так далі. А ти десь зникла. От, ну, для мене, як для людини, яка там є в інформаційному просторі, але там не ходить спеціально на твою сторінку, щоб там щось слухати, так? Розкажи, що трапилося зі співачкою Анастасією Приходько? Коли? В який період? Після Євробачення. От як це все було? Я переживала дуже тяжкий період, тому що саме вперше я зіштовхнулася з, так можна сказати, травлею. Для мене в 22-21, скільки мені було тоді років? 22, напевно. 22 роки мені було... дуже складно це пережити. І я не очікувала, коли всі почали... Правда, чому? Ну, тому що мені казали, що чому я повинна співати українською піснею від Росії. Бо мама, пісня «Мама» була на двох мовах – російською і українською. Але це було саме моє рішення. Я наполягала на цьому, бо мене дискваліфікували в Україні. І для мене це теж був дуже великий удар. Тому що, незважаючи на всі звання і досягнення, які були зроблені за два роки у Російській Федерації, я все рівно приїхала в Україну, щоб представити свою державну Євробачення. Це такий перший був удар, і мені було так незрозуміло. Але добре, і ми подали заявку від Росії. І от потім дуже багато в інтернеті залишилось архівних відео всього цього, коли «Позор Росії», «Українська пісня», «Навіщо воно треба», «Артур Гаспарян». І все було обговорювання тільки мене з моєю національністю. Чому я українка, чому українська пісня? І це просто вводили їх в панічну атаку, напевно. Їх аж трусило при цій пісні. І чесно можу сказати, що мені було складно потім це все пережити. І о 7 ранку я поїхала додому. Так, я поїхала додому, і коли потім було свято, в них є в Росії таке свято, ромашка, мір, любов, не пригадаю. Його очолює дружина Світлана Медведєва, дружина Дмитрія Медведєва. І вона, ну, мені телефонують і кажуть, що треба приїхати заспівати пісню. Я кажу, вже нікому нічого не треба. Я кажу, мені так 100% це не треба. Ви розумієте, кому ви відмовляєте? Я говорю, 100% я розумію, кому я відмовляю. В Російську Федерацію зараз цей час я їздити не хочу. Це коли було? 10-й рік. Ага. Після Євробачення. Так. І... боролася я дуже довго з депресією, бо тоді мені вважали, що просто я вже не вийду на сцену, в мене був дуже великий страх, що мене знову почнуть скувати, знову почнуть мені розповідати. Але поборола той страх, і я подала другу заявку на Євробачення від України і знову пролетіла. І це вже перейшло в мені як цей боротьба. Мені вже подобалось програвати, вставати, програвати, вставати. Я вже звикла до того, що з першого разу я не можу очікувати гарних результатів. У мене воно повинно завжди бути перший раз, як то кажуть, Млинецькому. І от ця саме боротьба змушувала мене сама себе. От я вийду, кажу, нічого страшного, що про тебе кажуть, вийди, заспівай. Ти маєш талант, ти маєш голос. І ти вмієш це робити. Вмієш, вмієш. І така в мене була внутрішня розмова сама з собою. І от потім я поїхала знову в Росію, в Москву. Навмисно зняла там квартиру. І я пам'ятаю, коли я прийшла на червону доріжку прем'єру ТВ, мене те, що трусило, мені було настільки погано, що ви навіть собі не уявляєте. Бо я бачу всі ці обличчя тих людей, які... мене цькували, бо це було вигідно, бо тоді їх будуть показувати по телебаченню. Сказати щось погане про Приходько. І я вимушено, я віталася, посміхалася і розуміла, що це, якщо я не поборю свій страх і саму себе, я не можу стати артистом. І я почала потім вміти якось грати, якось це долати.
Але от боротьба зі слізьми нікуди не поділася. Тільки мене починає десь чіпати, і коли так от пресуєте так довго, все, я починаю плакати. І нічого не можу з цим зробити. І от ця боротьба, вона, напевно, є і досі. Це, напевно, єдиний такий мінус, з яким я ще не можу справитися, бо для мене це дуже важливо. І я завжди очікую, що мене будуть підтримувати, і хтось допоможе. Настю, я тобі скажу, що в принципі, ну, напевно, що будь-хто мріяв би про таке цькування, тому що все, що цькування, це піар. Знаєте, як Поплавський каже, кажіть про мене, що хочете, тільки прізвище моє не плутайте, будь ласка. Я не готова була до цього. Розумієш, реально такі стартові можливості, що ти могла би з цього просто вискочити, А ти саме із-за цього болісно, ти дуже болісно переживаєш, так? Так. Тоді в мене наступне питання, і вже я спитаю про політику саме в цьому контексті. Дивися, ось я бачила, як на Фейсбук-страні, на Фейсбук-сторінці твого брата Назара Приходько, який є теж талановитим музикантом, режисером, але він не є новою людиною в політиці, тому що він був очолював в прес-центру на ОНСО, так, наскільки я розумію? Напевно. Так ось, коли він опублікував новину про те, що ти йдеш в політику і йдеш з Юлією Тимошенко, дуже багато, я так розумію, що не лише його, а й твоїх там, так, друзів, просто почали там лити бруд і робити те цькування, про яке ти кажеш. Скажи, будь ласка, ти розумієш, що в політиці ось цього цькування і бруду, і цього, що ти всім будеш поганий, просто тому, що ти політик, і ти будеш відповідати зараз не за свої гріхи, а ось одразу ти береш на себе гріхи всіх-всіх поколінь, всіх людей, які до цього були лідерами і щось там робили поганого. Ти розумієш, на що ти підписуєшся? Воно тобі треба? Як ти будеш з цим справлятися? Я справляюсь з тим, що я знаю, що Юлія Володимирівна – наш президент. Я в це вірю 100%. І мені було дуже приємно, коли ми розмовляли, і вона мене попередила, що буде дуже складно. І треба бути готовою до усього. І от саме мені було головне це почути, і те, що вона сказала, що треба пройти цей шлях, буде складно. Вона зрозуміла, що... Може, вона зрозуміла, що я не досить готова до такої реакції, але я була повністю готова. Повністю. І коли я бачила, що про мене пишуть, можу сказати так, мене зачепило це. Але це знов, вертаючись до всіх своїх років, це змушує мене йти вперед. І цей крок, який я зробила, це крок... на одну сходинку вище. Я могла би залишатися співачкою, я б могла би і далі робити якісь хороші справи, їздити. Але я зрозуміла, що я хочу ще більше зробити. І коли отак не зважили, що саме вони не розуміють, що я це роблю для того, щоб потім їм же й допомогти. А вони почали навпаки казати все, що завгодно. Ти хочеш якоїсь вдячності? Від не кого? Вдячності. Від людей? Коли від народу хтось чекав чи отримував вдячності? Але я вірю. Не буде так, що ти просто на півдорозі грюкнеш дверима і скажеш, та ну вас? Ні. Ну, то не критики. Нащо мені це? Співачку критикують найменше. Ну, я четвертий день вже вислуховую. А вислуховуєш? І мені довелося навіть номер змінити. Чому? Дуже цікаві розмови, цікаві дзвінки бувають. Так. І для мене це було важливим рішенням. І я ще раз наголошую на тому, що якщо б я сумнівалася, я би не пішла в політику, і я би не пішла до Юлії Володимирівни. А я не сумніваюся в тому, що вона... обов'язково стане президентом України. Бо я ще хочу сказати одне, що ще мене підтовхнуло йти до неї. От, наприклад, у Петра Олексійовича є бізнес. І він їм керується весь свій час, коли він був при посадах, політиком. В нього завжди був бізнес.
А у Юлії Володимирівні бізнесу нема. Сьогодні в санкційних списках ні Рошен не потрапив до російських санкційних списків, ні Кузня, і найближче оточення Петра Олексійовича також не потрапило. А якщо подивитися, то більшість і Батьківщини, і Юлія Володимирівна потрапила до санкційного списку. Ти б хотіла потрапити до цього списку? У мене дві карні справи в Російській Федерації, я там давно. Ти серйозно? Так. А за що? Комуністи мені перше, як це можна сказати, за ізміну родини, а партія ЛДПР Жириновського. Які ж родини, якщо ти українка? А ЛДПР Жириновський за порушення МВС праці на території Російської Федерації і укривання від налогів, від податків. Ну, давай уявимо собі, добре, давай уявимо собі ситуацію. Ось ти не грюкнула дверима, ти дійшла до кінця, ти політик. І ти в складі делегації, яка їде на перемовини з Володимиром Путіним. Що ти йому скажеш? Я сказала одразу, я до Російської Федерації не поїду. Ні, якась третя країна. Не обов'язково. Не обов'язково Росія. От просто ти і він за столом. Що ти, дивлячись йому в очі скажеш? Ні. Я навіть з ним за стол не сяду. Так ти ж політик. А політики, ти ж знаєш, що політика – це мистецтво. Я маю право вибору. І для мене, я і артисткою зробила цей вибір. І я артистка, чи я політик, чи я… Я залишаюся людиною зі своїми принципами. І для мене неможливо сідати от за один стіл. Ні. І я маю право відмовлятися. І я не хочу ні зустрічатися, ні бачити його. А тим паче, хай Бог милує, за один стол з ним сісти. Що ти про нього думаєш? Я не можу цього сказати в ефірі. Друкованими фразами. Ефірними. Я хочу, щоб колись він все це відчув на собі. Весь той біль людей, яким він причинив. В Сирії, в Україні. Всім. І я хочу дуже вірити, що пекло існує. Дуже хочу вірити в це. Бо Росія напала на мою державу. Понад 10 тисяч вже загинуло. Понад 10 тисяч. Зруйновані сім'ї, зруйновані будівлі, окуповані території. І це все Російська Федерація. Ти зараз жалкуєш, що колись представляла Росію тоді? От якби я знала, от я б ніколи б туди не поїхала. І, на жаль, я розумію, що я за це буду відповідати, мабуть, все своє життя на всі ці питання Російської Федерації, фабрики зірок і Євробачення. Розумію. Але то минуле, то тоді було. А важливо, що ми робимо в майбутньому, я так вважаю. І для мене цієї держави не існує, і я обіцяла, і за свої слова я відповідаю, я ніколи туди не поїду. Я навіть не уявляю собі цього. Які твої риси характеру найбільше тобі будуть заважати в політиці? Зараз я з цим борюся. Вміти пояснити. Вірно, стримано і правильно. І не вестися на провокації. Я дуже правдива така людина, яка, я знаю, що це правда. А коли починають брехати, то мене це дуже бісить. Прям дратує. То як це? Що ти можеш зробити, коли бачиш, що тобі? Ну, я борюся з цим. Відповідати так і відповідати... Ну, раніше ти образили, ти відповідаєш так, як ти повинен відповісти. А тут же треба, напевно, якщо грамотно, дипломатично, зважено. Я цьому все вчуся. Вважайте, що от артист так, я 11 років, і можна подивитися в 20 років, як я давала інтерв'ю, як я співала, і як я співаю 30 років. То я це... вчилася на своїх же вчинках, на своїх же ошибках. І зараз я розумію, що я пішла тільки от зараз, я починаю вчитися. Я розумію, що це буде вкрай важко, але я цього хочу. Це моя мета, це от нове моє життя, і
І для мене це важливо, це не просто так. А ось про дипломатію в сім'ї я тебе хотіла теж спитати. Твій батько, він же живе в Росії, правильно? Угу. А скажи, ти з ним спілкуєшся? Ні. От ні, і про політику ні. А чому не спілкуєшся? Бо я його не знаю. Ну, я один раз його в житті бачила. І все. А коли це було? І коли ти його бачила? Років 13. Ну, мені було дійсно цікаво, як він виглядає. І подивитися людині в очі. Він до тебе приїхав, чи ти до нього приїхав? Я до нього. Я приїхала... Де він живе? Тоді він жив в Ростовській області, село Гуково. От. Тоді я подивилася на ту людину. Ти йому зателефонувала, сказала, я приїду. А він що сказав? Приїздити? Ні, це було не так. Там були бюрократичні такі моменти, пов'язані з тим, що ми... Несовершеннолітні, я не знаю, як це українською. Неповнолітні. Неповнолітні, дякую. І треба було мамі з ним зустрітися, переговорити по тим питанням, які в неї були. І я попросилася поїхати з нею. Mm. От, і я пам'ятаю, коли я його побачила. Що ти відчула? Абсолютно чужа людина, яка чомусь почала мені читати Гоголя «Вій». Але там, напевно, казковий період він трохи пройшов, і я на нього дивилася і не розуміла, що відбувається. Але більше мені ніколи не хотілося його бачити в житті. І це для мене стороння людина. І все. Незважаючи на те, що ти сказала, що ти підеш зі сцени, залишаєш її, я думаю, що в душі все одно тобі хочеться співати. І я би хотіла, у нас є традиція, тому що у нас в студії співають навіть ті, хто не співає. Я би хотіла тебе попросити заспівати, тому що для тебе то це не є проблемою. Ти вживу співаєш, в тебе є чим співати. Тому, можливо, із того, що в тебе в 2019 році планується ще, так, наскільки я розумію, якийсь новий альбом все-таки. Це альбом, який ми обіцяли, що він вийде. І це ми обіцяли ще, коли я почала тільки писати альбом в 2015 році. І... Я ж кажу, за свої слова я відповідаю, обов'язково цей альбом вийде. І я вважаю, що наприкінці 2019 року так, я повинна це зробити. Ну давай от під настрій, що там, куплети, приспів. Або з нового альбому, або просто те, що на душі зараз. А чесно, от зараз перша пісня, знаєте, яка мені прийшла? Яка? Ой, у лузі червона калина похилилася, що ж ти, наша славна Україна, зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну ге-ге розвеселимо. От якось вона така вперше мені прийшла на думку. Ну і давай з нового альбому щось таке, щоб проанонсувати. Ой, врасплох. Саме той, хто мені треба, не зі мною, а серця просить неба, запалю світло в кімнаті, бо сьогодні темно мені спати, бо саме той в голові малює ту любов, на яку я так полюю, але вже з розуму їду, я піду і не залишу сліду, бо саме той. Дякую тобі. Дякую за інтерв'ю і бажаю тобі успіху. Дякую. Дорогі друзі, текстову версію інтерв'ю з Анастасією Приходько читайте в інтернет-виданні «Гордон». Гарного вечора.